Тернополянці Лілії Гринчишин 15 років. Дівчина каже, до акції «Суперчастя» долучилася частково. Я не беру повноцінну участь в цій акції, оскільки я ще вважаю, що молода для цього, не зовсім фізично готова, бо в мене організм тільки формується, я боюся за стан свого здоров'я. Відмовлюся від якогось лишнього солодкого або лишнього вживання їжі. Я хочу зрозуміти, як себе відчували люди в ті часи, не тільки, що їм було голодно, а взагалі їхній стан, їхні думки, як вони це пережили. 36-річна Мар'яна Марець в спілці української молоді більше 15 років. Каже, до участі в акції закликають людей, яким виповнилося 18 років. Вперше, коли я почула про цю акцію і вирішила взяти в ній участь, мені здавалося, що це не буде складно. Напевно, це навіть був такий юнацький максималізм. Коли справа доходила до вечора, тобто це не було навіть 33 години, і все, про що ти думав, це їжа, куди би ти не йшов, на що би ти не глянув, всі думки зверталися до того, що ти хочеш їсти, тебе нудить, болить голова, тисне в животі, і тоді змінилося в голові дуже багато. По-іншому почала розуміти ті події, які відбувалися. Це була вже для мене не просто історія з книжки, чи новини, чи навіть не розповідь про бабусі. Це було щось таке реальне і страшне. Під час акції, каже Мар'яна Марець, не лише відмовляються від їжі, але й роблять добрі справи. Ми стараємося допомогти тим, хто цього потребує, чи фінансово, чи просто зробити якусь добру справу і допомогти тому, хто потребує допомоги не лише фінансової, але, можливо, морально комусь підтримати, допомогти комусь старших людей, які не можуть собі раду дати. За словами Мар'яни Марець, вперше акція «Суперчастя» відбулася в 2003 році. Її започаткували сумівці Австралії та члени тернопільської організації. Зараз до акції долучаються люди з 12 країн світу, де є діаспора та спілка української молоді, розповідає Мар'яна Марець. Цю акцію спілка української молоді започаткувала для того, щоб можна було об'єднати людей з різних куточків світу. Тобто вона не зобов'язує бути присутньою тут і зараз. Завершиться «Суперчастя», як і кожного року, спільною молитвою та запаленням свічок у суботу, в День пам'яті жертв Голодоморів, о 16-й годині. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.